Я хотів би ще раз сказати те, що я вчора заявив на засіданні уряду. Є постанова уряду, яка зобов'язує «Нафтогаз» запроваджувати ціни нижчі, ніж ті, які діють зараз. І цю постанову «Нафтогаз» має виконати. І я абсолютно чітко вчора сказав, що до наступного уряду, до 24 квітня, «Нафтогаз» має заявити, що ціни будуть знижені на відповідний відсоток. Скільки це буде відсотків? Я хотів би, чим більше, тим краще. Це перша позиція. Позиція номер два. Я вважаю, що «Нафтогаз України» дурить всьому суспільству голову, говорячи про те, що уряд має щось комусь відмінити. Нічого уряд відміняти немає і не буде. Тому що є постанова про ПСО, де покладені спеціальні обов'язки на «Нафтогаз», постачання газу населенню, хай його виконує. І є друга постанова, яка передбачає зниження цін на газ, хай теж це виконує. Якщо до 24 числа НАК «Нафтогаз України» буде шантажувати країну і не дасть відповіді на пониження цін, я сказав про те, що я внесу пропозицію уряду звільнити керівника «Нафтогаз України». І інших дискусій просто бути не може. Я не дам нікому знущатись над людьми. Є можливість, ринок знизив ціну на газ, знижуйте, будь ласка, а не використовуйте своє положення як монополіста для того, щоб людей просто затискати цінами за газ.